Практично на кожному в'їзді та виїзді з Мукачева встановлені ось такі обмежувачі дорожнього руху, які ви бачите поза моєю спиною. Часто водії великогабаритних автівок ці обмежувачі ігнорують, внаслідок чого в межах міста псується дорожнє покриття. В правилах дорожнього руху є ряд знаків та таблиць, які не дозволяють таким автомобілям заїздити на територію міста. Адже після їхніх поїздок і без того неідеальні дороги стають ще гіршими. В нашому місті найчастіші знаки – це буде знак 3-3, рух вантажних автомобілів заборонено, та знак, який забороняє по висоті транспортних засобів, це буде знак 3-18. Рух транспортних засобів, висота яких перевищує 3,5 метрів, заборонено. Вони, в принципі, встановлені на кожному в'їзді в наше місто. Часто водії ігнорують заборону та заїздять у місто, тому що об'їзними дорогами їхати собі дорожче. І неодноразово водії казали, що їм легше штраф заплатити, чим їхати по такій розбитій автомобільній дорозі. Ну, тому що розбивають баки паливні, витікає в них паливна рідина, нищать бампери, нищать пороги на транспортному засобі. За таке порушення водій сплачує штраф 255 гривень, а ремонт автівки може коштувати значно дорожче. А ось буквально вчора ввечері, 10 липня, водій фури, заїхавши на межі міста Мукачева, вирішив поїхати ось цією дорогою, внаслідок чого простояв тут декілька годин. Група швидкого реагування ММКП «Муніципальна поліція Мукачева» разом зі своїм очільником були на місці, де застряг автомобіль. Та зробили зауваження водію, бо той використав частину бордюрної плити, щоб врешті виїхати. На місце події приїхали патрульні поліцейські. Однак це не їхня компетенція, тому вони викликали слідчих. Саме вони і займатимуться цією справою, оскільки зафіксували пошкодження майна, а саме бордюрної плити. Згодом на допомогу таки приїхала автівка і водію нарешті вдалося виїхати. Патрульна поліція закликає водіїв бути обачними на дорозі та дотримуватися правил дорожнього руху.